Христос воскрес! Новый ход, коли ласка, номер 69. Радості Воскреслого Пана, які приходять і учать нас перемагати, які приходять і вділяють нам свою ласку. А сьогодні особливий спосіб показує właśnie напрямок і говорить о тим, що дорога до Бога, дорога до Отця, а це значить до збавлення, до святості, є тільки одна, і це Він, Ісус Христос. Коли на початку цієї Евхаристії покорно просим Пана нашего Бога, как посвятил эту воду, мы будем окроплены на успомин нашего Христу. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменті Христу. Всемогутний вічний Боже, Ти пожадав, как праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення,
byli oczyszczone tak samo nasze dusze i otrzymali dar życia wieczne. Proszę Ciebie, oświeci tę wodę, którą my chcemy być umocowani u Twój dzień, Panie. Odnowi nas żywotwórczą krynicę Twojej łaski i оборони нас от усякого зла, какое погрожает душе и телу, как мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отрымать Твое избавление. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Окропи меня, Пане Исаака, и я буду чистым. Отмыля и я буду величить за всем. Окропи меня, Пане Исаака, и я буду чистым. Niechaj Wszechmogutny Bóg oczyścić nas od grzechów i przez tę eucharystyczną ofiarę uczynić nas godnymi brać udział u niebiesnej gościnie Jego włodarstwa. Amen. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi upokój ludziom dobrej woli. Chwalим Ciebie, błogosławiajem Ciebie, kłaniaемся Tobie, прославляем Ciebie. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Божа, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим ухвалим Бога Отця. Хто Świętую Mszu, a prawa intencje, modlić się o dary życia wiecznego dla Iwana pierwszego do śmierci, za Gennadия, Sofii, Józefa, Alenę, Iwana i Antona. Proszę Cię, aby dobry Bóg przyniał do zupełności zbawienia. Молимся. Всемогутный вечный Боже, неоспытно узмацняю нас день пасхального сакраменту, как Ты, якого Ты одрадил в святым хросте, с допомогою Твоей ласки принесли богатый плен добрых учинков и досягнули радости життя вечного. Проспада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого,
Бог праз усе веки вечные. Читание книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удобаў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Ніканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая, празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апостоламі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі. А Слова Божае пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Єрусаліме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Радуйтесь, Пану справедливые, праведным належить хвалить Его. Славьте Пана на гуслях, грайте Ему на 10-струнной арфе. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все учинки Его верные, и Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Вось Бога Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподівається на Його милосердность, каби Он душу їх урятував від смерті і накормив їх у час голоду. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Читание першого послания святого апостола Петра. Умилованные, приступаючи до Пана, живого каменя, откинутого людьми, але выбранного Богом, каштовного, і ви самі, як живі камені, будуєтеся у дом духовний, святарство святое, как приносить духовные ахвяры, приємные Богу праз Єсуса Христа. Бо сказано у Писании: «Вось я кладу на сіёне камень краєвугольний, выбранный каштовный, и кто верить у Яго не осоромится». Тому для вас, верующих, ён каштовность, а для неверующих камень, який откинули будовники. Ён стал головой в угла, каменем спотыкнення и скалой спокусы. Яны спотыкаются об Яго, бо не покараются слову, для якого яны и призначены. Вы ж
выбранный народ, королевское святарство, народ святый, люд, узятый Богом во уласность, каб обвешать цноты того, хто покликал вас з темры у цудоўнае святло сваё. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я до Бога не продай життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мене. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Jana. У той час Jezus сказал своим учням: «Нехай не тревожится сердце ваше, верьте у Бога и у меня верьте. У доме Отца моего шмат святлиц. А коли б так не было, ти сказал бы я вам, что иду подрыхтовать место для вас. И коли пойду и подрыхтую вам место, приду знов и заберу вас до себе, как и вы были там, где я. Я, а дорогу, куди я іду, ви ведаєте. Каже йому Томаш: Пане, не ведаємо, куди йдеш, як же можемо ведати дорогу? Ісус сказав йому: Я, дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, тільки праз мене. Коли б ви ведали мене, ведали б і Отця моєго. І відтепер уже його ведаєте і бачили. Филипп каже йому: Пане, покажи нам Отця і хопить нам. Отказав йому Єсус: Філіпе, стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мені. Хто мене бачив, бачив і Отця. То чому ти кажеш: покажи нам Отця? Чи ти не віриш, що я у Отцю, Отець во мне? Слово, що я кажу вам, не себе кажу, але Отець, який во мне, і Он чинить справи свої. Верьте мне, что я у Отцу, Отец во мне, а коли нет, то верьте тебе самих учинков. Справді кажу вам, хто вірить у мене, буде робити учинки, які я роблю, і більше за їх зробить, бо я йду до Отця моєго. Это слово Пана. Милые христиане и сестры, читание Слова Божие, успішне читання дій апостолів показує, як перші християни, перші костьоли вирішають те питання, які виникають. Певні справи, які важні і найважніші. Ось уміють це розлічити, як та обрати ось це огульне накидане. Але це чинить не просто так, але всю духу молитви. Дух молитвы, просячи Господа и так само открываючи своє серце на діяння Духа Святого. Коли ми шукаємо відказів, коли є у нас якісь життєві питання, коли стоїмо перед вибором, ці пам'ятаємо об тим, як просити об этом Господа, вам допоможе. Чи шукаємо ми Його світла, чи шукаємо ми Його підтримки, такої мудрості, такої Божої. Бо тільки поступаючи в такий спосіб, довіряючи Богу, просячи Його і відкриваючи своє серце
надзеянне Духа Świętego, my możemy obrać to, co będzie korzystne dla nas. To nie znaczy, że to może być po naszej woli czasami, ale będzie korzystne w tym sensie, że to będzie przyczyniać do naszego takiego odnowienia, do naszego zbawienia, że to będzie wieści nas do życia wiecznego. A mianowicie про это сегодня Jezus Chrystus говорит у своей Евангелии. Говорит о tym wiele tak konkretно, jaka że droga. I naprawdę my wiemy, że droga to pewna taka rzeczywistość, jaka nam, droga nam необходна, ale droga gdzie tylko piści. Na drogie my nie stoimy na miejsce. Tak możemy zatrzymać się na jakiś czas, odpocząć, podsiłkować się, maszynę zaprawić. Ale tak naprawdę rozumiem, że droga my je wykorzystujemy do tego, dojść, dojechać, dobrać do celu pewnego. I widzicie, że to все życie Jezusa Chrystusa, kiedy tak prowadził się nastavnika, związane tak samo z drogą, związane z takim wędrowaniem. Jezus był odróżniony od innych nastavników tego czasu, jakie mieli szkoły, jakie zbierali wokół siebie, jakie trwali na miejscu. To Jezus zobaczył, jak to, jaki nieustannie idzie. I nawet wtedy, kiedy ludzie zobaczą, czy wielkie cudy, jak rozmnażanie chlebów, pamiętam, że przyszli nawet przyszli włóczni i кажуть, Panie Jezusie, Ciebie czekają i chcą obwieścić Ciebie nawet korolem. W tym sensie, kiedy został się razem z nimi, to Pan Jezus każe, nie, ja idę, bo mnie nie czekają, coś insze, nie stanął w takim drogim szachu. I w tym szachu tak samo. I on zabiera z sobą swoich włóczniów na ten szlak, na to wędrowanie. Na ten szlak zaprasza każdego z nas, bo chrześcijańskie życie to na pewno taki dynamizm, tak naprawdę, w tym poglądzie. Bo Pan Jezus pierwszy i nawet teraz każe, idę do Ojca mojego. Idę do Ojca, właśnie finał właśnie tego всего, jego wędrowanie, wiertanie do Ojca. I to tak samo poklикanie każdego z nas. To kroczenie nasze do Ojca, tak naprawdę, bo to kroczenie do tego, kto nas stworzył, kto nas poklикał do życia i u kim my mamy właśnie tę pełnotę życia wiecznego, że Jezus Chrystus zaprasza właśnie w tę taką wędrówkę życia. I w tym musimy rozumieć, że nasze meta życia nie jest ten świat. Że tak naprawdę w tym świecie my tylko, no tak najlepiej сказать, pielgrzymy, a tak dokładnie tłumaczyć, czy właśnie kto taka, no co такое parafianie i parafie. To czужинcy, to czужие dla tego świata. My rozumiemy, że nasza meta nie tu, tak, bo to szmat, czego u nas jest zawiązane i nasze odnосiny, nasze sprawy, jakie my zdійsняємо, ale rozumiemy, że końcówkowe ważne nasze nie tu. Что наше покликание — это небо. И тому сегодня Пан Иисус говорит, что отдельной дорогой — это небо. И это mianowicie i On sam, Jego droga. Тому у Христе с Христом и праз Христа мы маем kroczyć do Ojca. Bo tylko poznaючи Jezusa Chrysta, tak jak każe, kto mnie nie poznał, poznał Ojca. Choć poznaючи Jezusa Chrysta, w naszej codzienności my poznajemy tak naprawdę samego Boga, poznajemy Ojca. Сегодня Pan Jezus mówi się dalej, nie tylko, że ja droga, ale prawda i życie. I w tym się odkrywa tak samo pewną taką zależność, to mianowicie wyruszyć u drogi, poznaючи Chrysta, poznaючи Boga, my poznajemy prawdę tak samo pro samych siebie. A w tym my możemy otrzymać pełnotę życia. Тому właśnie te słowa Chrysta, że ja droga, i prawda, i życie, rozwiązanie jakoś sztucznie celostne takie, wyruszając idąc za Chrystusem, poznaючи Jego, poznajemy prawdę i otrzymujemy życie wieczne. Ale właśnie ten szlak i ten dynamizm pewny, i on nie tylko taki, można сказать, wątki, w tym sensie, że kiedyś napiera. Ale trzeba zrozumieć, że my, jak chrześcijanie, poklиканы do tego, jak tak samo i iść właśnie, i kroczyć po drodze, i unutar nas, właśnie to
poznawanie, odkrywanie siebie, właśnie tej prawdy do siebie, u tajemnicy czy świetle Jezusa Chrysta. I mianowicie właśnie to odkrywanie tego, że my z wami się stworzone na podobieństwo i w obraz Boży. I тому właśnie nasza meta to Boga, to Ojciec. Тому что мы просто створені і у їм маємо це наше початкове своє метозакінчення. Але вельми важливо, щоб це відкрити навіть углубляючись в себе, якби виходячи внутрі власного життя. Це відкрити ту віріч, для якої Бог нас покликав і вже нас створив. Ми так говоримо, що всі ми покликані до святості. Коли б запитали сьогодні, хто себе відчуває святим, кто святый? Видно, что нашлись такие отважные, которые бы подняли руку. Тишиня. А кто хочет быть святым? Все хотят быть святым. Але треба было показать, бо так по-людски, то так мы это чуваем, когда мы так видим. Знаешь, что мы хотим быть святыми, разумеем, что мы не святые. Але когда мы показим у сутность нашего існування, сутність этого нашего «я», то так naprawdę мы святые. Бо мы говорим об этом и мощно верим в то, и мы принимаем, что эту правду мы створені в образі Божого подобенства. Тому в этом всі святые. Это не так, бо нема чогось такого, як «хочу быть святым», бо я уже есть у Богу. Конечно, это наша святость, в том сенсі, бо это наше в образі подобенства Божие, вельми часто прикрыто, здесь закидано, так як щось таке коштовне, закидано або чим. І це може бути, і це наші слабості, наші гріхи. І тому ми відчуваємо, що ми в цьому всім якби негодні, і тяжко нам глядіти на себе ось у таким форматі, ось це наші святості. Але в реальності, коли поглядимо, то ми святые у Богу. Ми святые у Богу. І тільки у такий спосіб ми можемо стати святые. Бо наше розуміння святості вельми часто зв'язане з тим, що це ми можемо зробити. Нам здається, що це така, ну, якби, десь спокуса, відтягнутися від цієї правди. Тим, бо нам здається, що, ну, я ж негодний навіть Бога, негодний бути у Отця. Мені треба ще шмат чого зробити, мені треба зробити. Це шматка, а сягнути вже так, як бути. Але у этом всем мы уже есть. Мы уже есть. И, конечно, вот это становление человека, правда, это то, либо один из творений, якое становится в разучу своє життя, але у таким розумінні глобальним, ось як існування ми вже есть. Ми тільки ось доходимо до этой повноти, этой святості, відкриваючи її, розуміючи, а може згаджаючися на її, приймаючи вже ту правду про самих себе. І тому сьогодні Пан Єсус ще раз усіх нас захоче говорить, ти мене запрошає на цей шлях. Цудовний шлях відкривання в образу подобенства, у яким ми вже створені якраз Бога Отця, і у яким ми маємо закінчення цього нашого життя. І тут є много, але тривання у житті вічне. Сьогодні Пан Єсус так говорить, що ті, хто мене бачили і Отця. Видите, це в якимось сенсі покликання так само кожного з нас. Видите, коли народжається маленьке дитятко, часами так глядять на його і говорять, ну кого ж воно подобне, до тати, на мами, ну найчастіше так десь буває. Бог наш Отець. І видите, глядячи на нас, він вельми прагне, щоб інші, які глядять на нас так само, змогли побачити усі його обличчя. Це таке цудовне щось, велике, але так само і то таке певне завдання на все наше життя. Дозволити, щоб це Боже обличчя проявлялося так само в житті кожного з нас. Так, щоб ми могли так само сказати і бачити, що хто мене бачить Отця і віддає йому хвалу. Я кажу, що кожного з нас буде менавіта ось таким годним, віричним, наповненим Його ласкою, що живучи згодно з Божим Словом, живучи по воді Його ласки, у Духу Святим, так само ми прогніваємо ось цим Божим обличчям, яке у собі маємо кожен. Кожен з нас створений в образ і Його подобенства. Амен.
Вызволь нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Творителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженого, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавлення, зійшов з неба и утеловився от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрижований так само за нас, при Понскім Пілаті, был замучений и похований, и на третий день воскрес, погоды Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем світі. Przez Chrysta, jaki jest darowой правдой и життем, узнесем наши просьбы до Отца Небесного. Молимся за біскупів і святарів, щоб яни вели нас до Отца в небо, шляхом, який нам показав Христос. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все народы свету, щоб яны жили у супокої і імкнулися до супрацовництва. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, щоб яна не боялася служить Христу у Його костьолі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, щоб Христос одарив їх повнотою откуплення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, щоб ми йшли по житті з Христом, який з'являється дорогою нашого спавлення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божому благословенні всіх патронних ласк, дорожі до святості для Ігри з нагоди дня народження. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. І молимся так само за померлого Івана, першу годину смерті, за Геннадія, Софію, Юзефа, Олену, Івана і Антона, як Господь, одарив життям вічним. Вічно відпочинай дай їм, Пане. А світло вічне нехай їм світить. Нехай почувають у супокої вічним. Амен. Дякую Тобі, милосердний Боже, за дар віри і просим, вислухай нас, через Христа, Пана нашого. Амен. Номер 63. Христос воскрес померлых, свет сердцу завоевал, ворвавший путы пекла, життя нам даровал, ворвавший путы пекла, життя
i siostry, jak mają waszą jak wiarę, przyjął Bóg, co się ma głodne. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na prosławienie i chwałę imienia swojego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętemu. Boże, Ty prac cudowne mnie daru, jaki odbywaje te jak wiary, robisz nas udzielnikami Twojego bóstwa. Uczyni, jak my, spoznawszy Twoją prawdę, pośladownie kierowali się jej naszych uczynkach, wraz Chrysta Pana naszego. Pan z Wami, I z Duchem Twoim u głoru serce, uznosим ich do Pana. podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna гэта i sprawiedliwa. Собрали годно этой справедливости, что зbawienny. Как мы Тебе, Panie, zawsze sławili особливо w ten czas, bo już uroczysto wieszczali Twoją chwałę, kiedy Chrystus był ofiarowany jak nasze Paschy. I On перемог грех и śmierć, odnowił się stworzenie i nam вернул страченное życie. Тому odkupione człowiectwo w tym świecie радуется воскресению Chrysta. A chór aniołów razem z всеми świętymi śpiewają Tobie hymn chwały, niespojna usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинах, благословенный Той, кто приходит у имя Pana. Соброды Божа, Ty święty, krynica wszelkiej świętości. Тому u jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес послал на апостолов Духа Świętego, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освети Ты даровал свою Духа Твоего, aby my stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Bierajcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom powietrza wziął kielich. Znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, кажучи: Bierajcie i picie z jego usienia, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Jak to czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnym стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одному. Pamiętaj, Panie, про Kościół, który rozsienie po всім świecie, udoskonali Jego любові, razem z Papą naszym Lwom, biskupem naszym i Józefem i усім duchownym swoim. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших и поснули надеи на воскрешение. И про всіх, хто Твою ласку дошел з этого света и дозволил убачить светлое обличие Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad усіми nami, jak my zasłużyli udziału życia wiecznemu jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryi, ze świętym Józefem i Obrachystym Obrannik, ze świętymi apostołami i усіми świętymi, jakie jest w wieku podobali się Tobie. Jak z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, pro Syna Twojego i Jezusa Chrysta. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcze Всемогутний,
jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazusie wieki wieczne. Nazywają się dziećmi Bożymi i wyzjawlają się temu осмеливаем казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что земного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Panie, zbaw nas od wszego zła, swego supakuje dni nasze, no pomoże nam u miłosierności Twojej, aby byli zawsze wolni od grzechu i zachowani do wszelakich niespokoju. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Твое богатство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидай вам, спокой mój даю вам. Прошу, не зважай на грехи наши и на веру Kościoła Twojego. I будь łaskawy zgodno z Twojej woli, darujcie mu spokojną jedność. Kiedy żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Баранку Божий, я Тебя речно себе, ради свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя речно себе, ради свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя речно себе, ради свету, одари нас упокоем. Ось baranek Boży, choć Той, kto bierze na siebie grzechy światu, szczęśliwy, poklикany na wieczoru Jehody. Panie, ja nie warty, jak Ty uwalisz odnowieniem, ale skaże только słowa i będzie pozdrowiona dusza moja. Jest naprawdę winogradna loza, a wy kaliny. Kto trwaje uwa mnie, a ja w nim, to i przynosić bogaty plon. Alleluja. Номер 62. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердце вред. Песни радостно спевайте, ай будь жить веселый свет. У вас Господь над панами, и Он живет разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, усмехайся, аллилуйя, что для Пана варты строя, камень хераш молим свет, не стремай
Успівайте, алілюя, Бог могутний от натури, що спарився мирача, вийшов з гробу, знищив мури, пісня родний благодать. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, услыхайте, аллилуйя. Иисус Христе, дай славление, да лучи нас усих. Про свое воскресение, да супольности святых, небе рад Сыном Божьим, дай хвалу возносить кожный. Аллилуйя, аллилуйя, услыхайте, аллилуйя. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердцем грех. Песни радостно спевайте, ай лучить веселый смех. У воспроства над панами, и он живее, он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, услыхайте, аллилуйя. Номер 345. Радостью вскрикни, земля на славу Бога, радуйся, веселися. С радостью вскрикни, земля на славу Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Спевайте Пану новую песню, Бою учинив нам зуби, Ему дарма Его пролиться, и Его святой рожок. За радостью вскрикни, земля на славу Пана, радуйся, веселися. С радостью вскрикни, земля на славу Пана. Аллилуйя, аллилуйя. Показал Пан свое славление, и рабочего народа Он явил свою справедливость. Вспомнил про свою верность и милосердность, дому Израиля. С радостью вскрикни, земля на славу Бога, радуйся, веселися. С радостью вскрикни, земля на славу Бога. Аллилуйя, аллилуйя. С радостью вскрикни, земля на славу Бога. Радуйся, веселися. С радостью вскрикни, земля на славу Бога. Аллилуйя.
Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, и умазовал наисвятейшим сакраментом, и ученика пьет, покинувши старую греховность, перешел до нового життя у цнота. Праз Христа Пана нашего. Послушайте Крыловской душпасторских объявил на 5-ю Великодную неделю. Дорогие парафіяни, шановні гості, щиро дякую за супольну молитву, за складене хвірування. Дякую за вашу допомогу і служення на користь парафії і за хвірування, складене на справу будови нашого костьола. Нехай вас добро Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. Кожного пору у каплиці відбувається набоженство про заступництво святого Антонія Падуанська і танці на спадкову святу мшу можна самостійно записати. Повідним шибку, а кожну середу запрошую на молитву до святого Юзефа, особливо за наших ахеродавців доброчинців. У середу відбудеться чергова катехеза для дорослих, а у четвер, після вечорової святої мши, в 19:30 запрошуємо на школу молитву. Це атмосферна катехеза для поглиблення духовного життя і познання різних форм молитви по воді християнської духовності. Сердечно запрошуємо. У маї щодня запрошуємо на майове набоженство. Далі Святейшей Панны Марии у 18:30, у будні дні у неділю після Святої Мши о 18 годині. Поважані батьки, відкривши вже запис на канікули з Богом, бігучого году для наших дітей і молоді, в цьому годі літніх відбудеться обучення з 1 по 4 клас, 7-12 червня і для 5-7 класу з 14 по 17 червня. Записаться можно до 24 мая. Анкету можно надрукувати самостійно. Поедуть на летник. Так само подадим на батьковскую сходу, все необходная информация. Усім юбилянтам, именинникам надыходящего тижня складаем набивши пожелання, здоров'я, супокою в ваших серцях, в ваших сім'ях, а так само смотрики Божих ласк, Владики Марії, Маті Надії. Нехай Боже благословення узмоцнить нас дорозі до Отця, який кожного з нас чекає і приготував місце в небі. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа.